Напередодні у Мукачеві провели благодійний аукціон. Призом була картина відомого місцевого художника Івана Бровді. Цей аукціон – не лише унікальна можливість здобути раритетний предмет, але й шанс внести свій вклад у підтримку наших відважних захисників. Аукціон тривав 2 тижні. Зібрали ми 69 290 гривень. Учасників було 654 номерків. Учасників ми не рахували, ми рахували номерки. Тобто хтось скидав 100 гривень, хтось скидав 200, 300, 500, 1000, 10 тисяч, 20 тисяч. Не обмежено. І кожен номерок – це 100 гривень. Крок у 100 гривень. Зібрані кошти підуть на забезпечення важливих потреб військовослужбовців. Я рада, по-перше, що ми зібрали кошти і все ж таки купимо той підсилювач. І рада тому, що таткова картина буде, так сказати, в хороших руках. Протягом аукціону, який тривав 2 тижні, вдалося зібрати понад 69 тисяч гривень. Антенну ми купимо і все ж таки змушені були закрити аукціон трошки раніше, тому що потрібно вже було відправляти цю антенну. А тому ми закрили аукціон. Розіграш картини відбувся за допомогою спеціального додатку. Картину отримав мукачівський підприємець пан Андрій. Істини. Жми. І. Жму. Тож мені аж страшно. Цікаво, чи лишиться картина в Мукачеві. А що, дуже багато були нагороднішні, не було б? Боже, мені аж серце. 259. Хто це? Історичний момент. А хто це? Приємо. Організатори аукціону вважають своїм обов'язком допомагати фронту тим, чим вміємо і можемо. Тож разом до перемоги!